Всім добрий день. Ось так, з повітряної тривоги, почався в мене ранок. Звідкись долинала канонада. Було її виразно чути, було голосно, сильно, голосно. На дворі трохи прохолодно, повітря свіже. Я збираю макулатуру, сподіваючись, що я знайду якийсь дивний сувенір. Але поки що мені особливого нічого не трапляється. Концертів немає, футболів немає. Кожен день одне й те ж, хіба що напрямок периметра можна змінити. Так що, якщо вам не важко, підпишіться, будь ласка, на канал. Бережіть себе. Слава Україні! Нічого сьогодні не здавав, особливо ніде не ходив. Щось гучний ранок був. Завтра йду записуватися до ендокринолога, якщо доживу. Усім гарного дня. Да буде вільна Україна від загарбників. Вони нам зовсім не потрібні.
Дякую.